Карло Колоді Пригоди Пінокіо. Розділ перший Майстрові вишні втрапило до рук дерев'яне поліно, що плакало і сміялося, мов дитина. Жив собі король. одразу ж вигукнуть мої маленькі читачі. Аж ні, моє любі, не вгадали. Жив собі обрубок дерева, Колода. І було це не яке рідкісне дерево, а звичайнісіньке Поліно, якими зимової пори топлять печі й каміни, щоб обігріти осель. Навіть не знаю, якими химерними шляхами одного чудового дня це звичайнісіньке Поліно опинилось у майстерні старого Теслі. Майстра звали Антоніо, та усенький світ величав старого майстром Вишнею. Бо кінчик його носа скидався на стиглу вишню, блискучу і сизо червону. Майстер вишня, забачивши це поліно, страшенно зрадів і весело потираючи руки, пробурмотів. Вчасно ж ця дровеняка втрапила мені до рук, саме згодиться на ніжку до столу. Сказано, зроблено. Він притьмом узяв гостру сокиру, аби здерти кору і витисати ніжку. Та не встиг майстер занести інструмент, як рука його, так і застигла в повітрі. З поліна долинув тонкий благальний голосок. Не бийте мене! Можете собі уявити, якого виразу набуло обличчя старого доброго майстра вишні? Вельми здивований, він розгублено роззирався по майстерні, шукаючи того, кому цей голосок може належати. Проте в кімнаті нікого не було. Він зазирнув під верстак нікого. Відчинив шафу, яку зазвичай тримав замкненою, нікого, заструмив голову в з стирсою стружкою, нікого. Нарешті відчинив віконницю і вигулькнув на вулицю. Ані когісінько. Може, я все зрозумів, гмикнув він і почухав під перукою. Це мені почулося. Що ж, тоді до роботи. І він знову взявся за сокиру і вправно цюкнув по дровині. Ой-ой, боляче!» боляче! завулав уже знайомий голосок. Для майстра вишні це було вже занадто від страху в нього аж очі на лоба полізли. Нижня щелепа звисла мало не до долівки, язик висолопився до підборіддя так, що старий уподібнився до однієї з тих химерних статуй якими в давнину прикрашали вдограї. Перевівши дух, Антоніо став розмірковувати вголос, усе ще затинаючись від страху. Хто ж це зойкнув? Тут немає жодної живої душі. Чи може таке статись, аби дерев'яна колода плакала й репетувала, мов дитина? Ні, ніколи не повірю. Це ж звичайнісінька дровиняка, така сама, як і решта Полін. Коли її кинути у вогонь? Можна зварити на ньому добрячий горщик бобів. А, а якщо хтось заліз у поліно, то гірше для нього. Зараз я йому дам жару. На цім слові, він охопив ненависну дровину обома руками і став бажально гамселити нею об стіну майстерні так, що аж захекався. Трохи відсапавшись, старий прислухався чи пролунає знову стогін або крик. Він чекав зо дві хвилини ані звуку. Ще п'ять хвилин так само, десять хвилин тиша. До Петра, сказав Тесля нарешті, знічеві усміхнувшись і скуйовдивши перуку. Зойк мені лише почувся, і все, отже до роботи. А позаяк він ще не зовсім відійшов від переляку, то, щоб не втратити бадьорості духу, став тихенько наспівувати, як це робив зазвичай. Відклавши сокиру, старий узяв рубанка, щоб гладенько обтисати поліно. Та тільки напровів рубанком по дереву, і як знову почув той самий голосок, що, захлинаючись від сміху, забалькотів. — Ой, припини, будь ласка, мені ж лоскотно. Цього разу майстер вишня гепнувся долі, ніби вражений блискавкою. Коли він трохи оговтався, то побачив, що досі лежить на долівці. Обличчя в нього перекосилося, а вишневий кінчик носа від страху став тепер темно синім. Розділ другий. Майстер вишня дарує Поліну своєму другові джепету, який надумав вирізати з нього чудового дерев'яного хлопчика, що міє танцювати, фехтувати і навіть робити сальто. Тієї миті постукали в двері. Заходьте. На силу вимовив Тесля, однак не спромігся навіть звестись на ноги. До майстерні увійшов літній, зате ще бадьорий чоловік на ім'я Джепето. Сусідські діти завжди охочі покипкувати придумали йому прізвисько Кукурудзяний коршик. Його жовта перука виглядала достотує як укурудзяний корчик. джепето мав дуже запальну вдачу. Тож ночувайтесь ті, хто наважиться назвати його кукурудзяним коржиком. Він одразу ж спалахував, як свічка, і вже ніяка сила не могла його приборкати. «Добрий день, майстре Антоніо, привітався Джепето. Що це ви робите на долівці? Викладаю мурашком таблицю множення. «Щастиво! вам. Що привело вас до мене, дядечку Джепето? Ноги. Знаєте, майстре Антоніо, я прийшов сюди просити вас про одну позику. Залюбки, відповів Тесля і підвівся з долівки. Сьогодні вранці мені спала на думку чудова ідея. Слухаю вас. Я подумав, що добре було б вирізати такого дерев'яного хлопчика, який міг би танцювати, фехтувати і перевертатись у повітрі. З ним я мандрував би білим світом. І заробляв собі на кусень хліба і скляночку вина. Як вам моя ідея? Браво, кукурудзяний коржику. вигукнув той самий голосок, що долина вказна звідки. Коли дядечко Джепету почув, що його обізвали кукурудзяним коржиком, він спалахнув од гніву, почервонів, як перець, і люто заревів на теслю. Та як ви насмілились мене ображати? Хто вас ображає? Ви назвали мене кукурудзяним коржиком. Це не я сказав. А хто ж тоді? Я сам? Я стверджую, що це сказали ви ні, так, ні, так. Сварка набирала обертів, тож від слів старі дурні прийшли до справи. Щепилися і стали кусати й дряпати один одного. По завершенні бою, майстер Антоніо тримав у руках жовту чепетову перуку, а сиву перуку Теслі стискав у зубах джепето. «Віддай мою поруку, загурла на Антоніо. А ти віддай мою, і ми укладемо мир. Після того, як запальні старигані обмінялися перуками, вони потисли один одному руки і заприсяглися бути добрими друзями на все життя. Отже, дядечко Джепето, сказав Тесля на знак примирення, чим я можу вам прислужитися? Чи не дасте ви мені деревини, щоб я міг зробити ляльку? Потай зраділий майстер Антоніо притьмом кинувся до верстака і дістав поліняку, що нагнала на нього такого страху. Та коли він передав поліну своєму другові, воно прутко смикнулося, вислизнуло в нього з рук і гепнулося прямо на ході ноги бідолашного джепету. Ох, як ви ввічливо підносите людям свої подарунки, майстра Антоніо. Стається, ви зробили мене калікою на все життя. Присягаюся вам це не я. То це я по вашому? Винне це дерево. Це я і сам знаю, але ж ви впустили мені його на ноги. Це не я, брехун. Чепето, не ображайте мене, а то я змушений буду вас назвати кукурудзяним коржиком. Віслюк, кукурудзяний коржик, корова, кукурудзяний коржик, дурна мавпа, кукурудзяний коржик. Коли Джепето утретє почув, що його обізвали кукурудзяним коржиком, здається, він вмить утратив останню клепку в голові і кинувся на Теслю, і вони знову щепилися у двобої. Після колотнечі ніс майстра Антоніо прикрашали дві нові подряпини, а куртка його друга збідніла на два гудзики. Коли вони в такий спосіб поквиталися, обидва ще раз потисли один одному руки і заприсяглися бути щирими друзями на все життя. Потім Джепето взяв на віжене поліно під пахву і пошкандибав додому. Розділ 3. По поверненні додому Джепето завзято береться до роботи. Вирізає дерев'яного хлопчика і дає йому ім'я Піннокіо. Перші кроки дерев'яної істоти. Джепето мешкав у маленькій підвальній комірчині. Єдине вікно якої виходило під сходи. Скромніше умеблювання годі навіть уявити розхитаний стілець, дірявий ліжак і старий карячкуватий стіл. Біля стіни виднівся невеликий камін, у якому палало багаття, однак воно було лише намальоване, а над ним висів також намальований казанок, що весело кипів і випускав хмарку пари. Щойно Джепето переступив поріг домівки, відразу ж узяв свій інструмент і заходився вирізати дерев'яного хлопчика. Яке ім'я йому дати, почухав потилицю Джепето. А назвоно я його Пінокіо. йому неодмінно пощастить із цим іменем. Колись я знав сім'ю Пінокіо, батька звали Пінокіо, матір Пінокією, дітлахів. На і всі почувалися щасливими. Найбагатший з них жив з подаяння. Дібравши ім'я для свого дерев'янка, він натхненно взявся до роботи. Спочатку вирізбав йому волосся, потім чоло, і нарешті, очі. Коли очі були готові, він помітив уявіть собі його здивування, що вони кліпають і безсоромно на нього витріщаються. Вловивши пильний погляд у дерев'яних очей, джепето зніяковів і роздратовано мовив Дурні дерев'яні очі, чого ви на мене витріщилися? Але ніхто йому не відповів. Потім він зробив ніс. Щойно майстер виріз бив носа, як той став рости і за кілька хвилин став довжелезним носиськом. Бідолашний джепето намагався його вкоротити. Однак, що більше він обрізував його, то довшим ставав нахабний ніс. Залишивши ніс у спокої, він узявся за рот. Рот був ще не цілком готовий, а вже почав сміятися і гримасувати. «Оближ смішки — Облиш смішки, наказав сердитий Джепето, але з таким самим успіхом він міг звернутися до стіни. Я ще раз тобі кажу годі сміятися. Закричав Джепето. Рот одразу ж перестав сміятися, проте звідти несподівано висунувся довжелезний язик. Джепето не хотів псувати собі настрій, а тому не зважав на ці витівки і продовжував наполегливо працювати. Услід за ротом він зробив підборіття, потім шию, плечі, тулуб і руки. Аж раптом відчув, як хтось стягнув з його голови перуку. Він поглянув угору і, що ж побачив, дерев'яний хлопчик тримав його жовту перуку в руках. «Пінокіо, негайно не поверни мені перуку, а то я. Замість повернути перуку старому, Пінокіо напнув її собі на голову, аж мало не задихнувся під нею. Безсоромна і зухвала поведінка Пінокіо. Навела на джепету такого смутку, якого йому не доводилось відчувати за все життя, і старий скрушно мовив Бешкетнику, ти ще не готовий, а вже виявляєш неповагу до свого батька. Прикро, дитино моя, дуже прикро. І він утер сльозу. Дійшла черга вирізати ноги, і щойно джепету зробив їх, як одразу ж одержав копняка в ніс. Я сам у всьому винен, у відчаї зіткнув він. Треба було раніше все обміскувати. Тепер надто пізно. Потім він узяв дерев'яного хлопчика попід пахви і поставив на підлогу, щоб Пінокіо вчився ходити. Проте дерев'яні ноги були ще незграбними і кволими. Вони не слухались, не згиналися, тож малий ледве пересувався. Тоді джепето взяв його за руку і став навчати правильно переставляти ноги. Поступово ноги розходилися. Пінокіо почав рухатися вільніше і за кілька хвилин уже самостійно ходив по кімнаті. Врешті-решт він переступив поріг, вискочив на вулицю і шукає вітра в полі. Бідолашний Джепето побіг слідом, та не міг його наздогнати. Крутій Пінокіо стрибав не згірше за зайця і при цьому з таким гуркотом стукав своїми дерев'яними патиками по бруківці, ніби крокували двадцять пар селянських дерев'яних черевиків. Тримай його, тримай. кричав Джепето. Та перехожі, забачивши дерев'яного хлопчика, що мчить, як хорт, завмирали. Витріщалися на нього і реготали аж до кольок у животі. На щастя, з'явився поліцейський. Він подумав, що дитина втекла від свого батька і став посеред вулиці, мужній і кремезний, з твердим наміром ухопити втікача і запобігти біді. Пінокіо ще здалеку зметукував, що поліцейський серйозно перепона на його шляху. І вже хотів було прошмигнути між його дебелими ногами, але його спіткала прикра невдача. Поліцейський спритним рухом ухопив Пінокіо за носа, а це був, як відомо, надзвичайно довгий ніс, ніби саме для того і створений, щоб за нього хапалися поліцейські, і передав його до рук джепето. Старому так і кортіло на місці нам'яти пінокіо вуха за нахабну втечу. Однак уявіть собі його здивування, він не намацав на голові малого жодного вуха. Як ви гадаєте, чому? Та тому, що, захопившись роботою, він забув зробити дерев'яному хлопчикові вуха. Довелося взяти Пінокіо за плечі і таким чином вести його назад додому. При цьому Джепето товкмачив, загрозливо киваючи головою. Зараз ми підемо додому, а там я з тобою поквитаюся, будь певен. Зачувши цю погрозу, Пінокіо ліг на землю. І ані руш? Ця картина привернула увагу цікавих і нероб, що тинялися вулицею. Незабаром зібрався цілий натовп. Говорили казна що. Бідошний дерев'яний хлопчик, співчували одні. Він має цілковиту рацію, що не хоче йти додому. Цей лихий джепето всипле йому перцю. Решта, сповнені злості, переконували цей джепето охоч і здається порядною людиною, насправді грубий і безжальний до дітей. Якщо ми віддамо йому бідолаху дерев'яного хлопчика, він його потрощить на тріски. І вони базікали та під'юджували один одного доти, поки поліцейський звільнив Пінокіо, а замість нього заарештував нещасного джепето. Від несподіванки старий не знайшов жодного слова на своє виправдання, тільки заплакав і дорогою до в'язниці схлипував, примовляючи. Вдячний хлопчисько, я ж прагнув зробити з тебе пристойного дерев'яного хлопчика. Так мені й треба. Слід було передбачити все раніше Те, що сталося далі, просто неймовірна історія, яку я розповім вам у наступних розділах. Розділ четвертий: Історія Пінокіо і Цвіркуна, з якої стає зрозуміло, що злі діти не люблять, коли їм роблять зауваження ті, хто значно розумніший за них. Отож, мої любі дітки. Той час, коли безвинного джепету кинули до буцегарні, зухвалий хлопчисько Пінокіо, відкараскавшись від поліцейського, стрімголов помчав через поле додому. Він перелітав горби, густу тернину і канави з водою, немов зацькований загоничами дикий цапок чи згайць. Удому він пхнув двері, увійшов. Зачинив їх і гепнувся на долівку, полегшено переводячи дух. Та недовго він насолоджувався спокоєм. Раптом йому здалося, що в кімнаті хтось пропищав. Крі-крі-крі. Хто тут? з острохом запитав Пінокіо. Це я. Пінокіо обернувся і побачив великого цвіркуна, що помалу ліз угору по стіні. Ти хто такий? Я цвіркун, і в цій кімнаті мешкаю вже понад століття. Тепер це моя кімната, заявив дерев'яний хлопчик. Тому зроби ласку, забирайся звідси геть. Я не піду, заперечив цвіркун, допоки не відкрию тобі велику таємницю. Відкриваю свою велику таємницю, тільки хочеш. Горе дітям, які повстають проти своїх батьків. І зі свого дурного розуму полишають отчий дім. Важко їм буде на цім світі. Та рано чи пізно вони гірко пошкодують про це. Бреши побільше! Як хочеш знати, цвіркуне, до завтрашнього досвідку і слідом мого тут не буде. Якщо я залишуся, то мене спіткає таке саме одне життя яким марудяться в батьківських домівках усі інші діти. Мене відправлять до школи, змусять навчатися і навіть не запитають, чи хочу я цього. Та відверто кажучи, я не маю ані найменшого бажання ходити до школи. Значно приємніше гасати за метеликами, лазити по деревах і дерти з гнізд пташенят. Відолашний дурнику. Хіба ти не розумієш, що за такого життя ти перетворишся на справжнісінького віслюка, і всі тебе зневажатимуть? пельку, старий цвіркуне, не на жарт розсердився Пінокіо. Та Цвіркун, сповнений терпіння і мудрості, не образився, а провадив далі. Коли не до вподоби школа, то чом би тобі не навчитися якомусь ремеслу і чесно заробляти собі на хліб? Сказати чому, відповів Пінокіо, поволі втрачаючи терпець. Тому що зі всіх ремесел на світі лише одне мені справді до душі. І що ж це за ремесло? Їсти, спати, розважатися і тинятися від раня до смерку. Заробай на своєму довжелезному носі, сказав цвіркун з властивим йому спокоєм. Усі. Хто займається цим ремеслом, завжди потрапляють до лікарні або до в'язниці. Думай, що кажеш, старий цвіркуне, коли я розсерджуся, тобі буде непереливки. Сердешний пінокіо, мені тебе справді дуже шкода. Чого це? Бо ти дерев'яний хлопчик, і найприкріше, що ти маєш дерев'яну голову. По цих словах розлючений Пінокіо звівся на дерев'яні ніжки, схопив з лавки дерев'яного молотка і пожбурив його у цвіркуна. Може, він не сподівався, що поцілить, та на лихо влучив цвіркунові просто в голову, і небурака цвіркун, встигнувши тільки вимовити крі-крі-крі, повис на стіні ніби мертвий. Розділ п'ятий Пінокіо зголоднів і знайшов яйце. Хоче посмажити собі яєчню, однак яєчня вилітає у вікно. Непомітно підкралася ніч, і Пінокіо, пригадавши, що досі навіть не розсився, відчув у шлунку дивні загрозливі звуки. Прокидався апетит. А позаяк у дітей апетит зростає із шаленою швидкістю, то за кілька хвилин він перетворився на голод. А голод ще за мить переріз у вовчий голод, ще й такий сильний, що його можна було навіть помацати руками. Бідний Пінокіо стрімко метнувся до каміна, де весело булькотів горщик, і вже хотів було зняти кришку, аби побачити, що там вариться. Проте горщик був намальований. Уявіть собі, як цю новину сприйняв хлопчина. Його й до того довгий ніс витягнувся принаймні ще на чотири пальці. Він обшукав усю кімнату, обнишпорив усі шухляди й кути, сподіваючись знайти бодай хліба, принаймні скибочку черствого хліба, хоч би хлібну скориночку чи обгризану кістку, шматочок цвілого кукурудзяного коржика, риб'ячий хребет, вишневу кісточку. Словом, хоч щось, що можна вкинути собі до рота. Однак не знайшов нічого, нічогісінько. А відчуття голоду дедалі наростало. Пінокіо вже нічим не міг полегшити свої страждання, окрім як позіханням. І він так відчайдушно позіхав, що його рот роздирало аж до вух. Нарешті він остаточно втратив самовладання. І шморгаючи своїм довгим носом, заскімлив. «Цвіркуне, твоя правда. Негарно з мого боку засмучувати тата й тікати з дому. Якби мій батько був удома, то на мене не напали б смертельні позіхи. Леле, яка ж це страшна хвороба, голод. Раптом у купі сміття він помітив щось кругленьке і біле, подібне до курячого яйця. Замить він опинився там і схопив цей предмет. Справді, то було яйце. Радості дерев'яного хлопчика не було меж. Пінокіо здавалося, що він марить, він тер і крутив яйце в руках, гладив, цілував його і міркував голос: То як мені тебе приготувати? Я спечу тебе. Ні, краще не круто зварю. Чи ліпше засмажити тебе на пательні? Або, може, все таки зварити на швидку, щоб можна було випити? Ні, найшвидше розбити в тарілку або пательню. Я аж палаю з нетерпіння, так мені хочеться якнайшвидше тебе зжерти. жерти. Він поставив сковорідку на жаровню остріючим вугіллям, замість олії влив трохи води, а коли вода перетворилася на пару, тарах розбив шкаралупу і перекинув яйце на пательню. Та замість білка і жовтка з яйця вискочило жовте і доволі чемне курча. Воно зграбно вклонилось і промовило Прийміть мою найщирішу подяку, сеньоре Пінокіо. Ви позбавили мене неймовірного клопоту розбивати шкаралупу. До побачення, Палки і привіт. По цих словах воно розправило крильця, вилетіло у відчинене вікно і зникло. Бідолашний дерев'яний хлопчик остовпів із роззявленим ротом і витріщеними очима, тримаючи яєчну шкаралупу в руці. Трохи отямавшись, він став вередливо пхинькати, потім невтішно плакати, а тоді несамовито тупати ногами і битися в істериці. — Ох, цвіркуне, ти мав рацію, якби я не втік з дому. І якби мій татусь зараз був тут, мені не довелося б помирати з голоду. Ой і справді, яка ж це страшна хвороба, голод. У шлунку бурчало дедалі гучніше, і хлопчик не знав, як полегшити страждання, тому вирішив побігти до найближчого села, де якась жаліслива душа може подасть йому кусень хліба. Розділ шостий. Пінокіо засинає, поклавши ноги на жаровню з вугіллям, і вранці прокидається без ніг. Була жахлива зимова ніч. Лунко гуркотів грім, блискавки наздоганяли одна одну, здавалося, що небо палає. Холодний поривчастий вітер люто завивав, здіймаючи величезні хмари пилу і примушуючи дерева на полях плакати і стогнати. Пінокіо дуже боявся грому і блискавки, однак голод був сильніший від страху. Він причинив за собою двері, добряче розігнався і за якихось сто стрибків опинився у селі. Щоправда, при цьому він важко сапав і виселупив язика, як мисливський собака. Село ніби вимерло, крамниці були зачинені, двері будинків надійно замкнені, вікна затулені. На вулицях не було навіть поганого собаки, все наче поринуло у столітній сон. Голодний і зневірений пінокіо підійшов до першого ліпшого будинку і смикнув за мотузку дзвоника, міркуючи про себе, «Може, хтось та й вигляне? Справді, вікно розчахнулося, і з нього вигулькнув старий, у нічному ковпаку. Він сердито гримнув. Що вам тут потрібно у такій порі? Будьте ласкаві, подайте мені шматок хліба. Зачекай на мене, я зараз повернуся, сказав старий. Він вирішив, що має справу з одним із тих зухвалих волоцюг, які задля розваги дзвонять уночі в квартири і не дають порядним людям заслужено поспати. За півхвилини вікно знову відчинилося, і старий крикнув «Вставай під вікном і підстав долоні. не зволікаючи, підставив долоні. І раптом відчув себе кущиком зів'ялої грані, яку надумали терміново привести до тями, його облили водою. Змоклий до нитки, він повернувся додому, ледь живий від утоми і холоду. Він сів і простягнув свої змерзлі брудні ноги над жаровнею з гарячим вугіллям. Так і заснув. А увісні його дерев'яні ноги зажевріли, обвуглилися. І зрештою перетворилися на попіл. Пінокіо ж спав і хрупів так, наче це були не його ноги, а чужі. Коли розвиднілось, він прокинувся від стукоту в двері. Хто там? запитав він, позіхаючи, і став продирати очі. Я. відповів голос. Це був Джепето. Розділ сьомий. Джепето повертається додому. Неборака віддає Пінокіо все, що приніс собі на сніданок. Нещасний Пінокіо ще не зовсім прокинувся і тому навіть не помітив, що його ноги згоріли. Зачувши батьків голос, він без розумів зіскочив зі стільця, щоб відсунути дверний засув. Та після двох-трьох нетвердих кроків що сили гепнувся на підлогу з таким гуркотом як мішок із дерев'яними ложками, що впав із п'ятого поверху. Відчини. крикнув Джепето знадвору. Тату, я не можу, відповів, заплакавши, дерев'яний хлопчик, і став перекочуватися по долівці. Чому не можеш? Тому що хтось жер мої ноги. А хто їх жер? Кішка, сказав Пінокіо. Саме в цю хвилину він побачив, що кішка передніми лапками. Грається зі стружкою. Відчини, кажу тобі, повторив Джепето, бо як увійду, покажу тобі кішку. Але я справді не можу стояти, повірте мені. Ой, нещасний я, нещасний. Тепер я все своє життя рачкуватиму на колінах. Джепето, припустивши, що ці крики всього лише чергова хлопчакова витівка, вирішив покласти їй край, видертися на стіну і потрапив до кімнати через вікно. Він приготувався, було зразу ж провчити нахабу, та коли побачив свого Пінокіо, розпластаного на долівці, його охопили жалощі. Чоловік узяв дерев'яного зухвальця на руки, обійняв його і розцілував. По старечих щоках котилися великі сльозини, і майстер запитав, схлипуючи Мій синку, як це ти перемудрився спалити собі ноги? Не знаю, татку, та присягаюся вам. Це була страшна ніч, якої ніколи в житті не забуду. Гуркотів грім. Ми хотіли блискавки, а я так хотів їсти. І цвіркун сказав мені, тобі буде непереливки, бо ти був злий, тож заслужив це. І тоді я мовив начувайся, цвіркуне. І тоді він відповів Ти дерев'яний хлопчик, і в тебе дерев'яна голова. І я пожбурив дерев'яного молотка в нього і вбив його, але він сам винен, бо я не хотів його вбивати, тому що я поставив маленьку пательню на розжарене вугілля, але курча вискочило і сказало до побачення, палкий привіт. А голод дужчав, і тому старий у нічному ковпаку висунувся у вікно і сказав мені «Вставай під вікном і підставляй долоні. І я мокрий повернувся додому. А позаяк я все ще був. Страшенно голодний, то поклав ноги на жаровню, щоб їх висушити. І тоді ви повернулися, і я побачив, що вони згоріли, і в мене більше не стало ніг, а голод усе одно залишився. У. -у, -у. І бідолажний Пінокіо заплакав і заскімлив так голосно, що було чути за п'ять кілометрів. Джепет, який зі всієї цієї маячні зрозумів лише те, що дерев'яний хлопчик помирає з голоду, витягнув з кишені три груші, дав їх Пінокіо і сказав Ці три груші, власне кажучи, мій сніданок, то я охоче віддаю їх тобі. Їш на здоров'я. Якщо ви хочете, щоб я їх з'їв, то почистіть їх, будь ласка. Почистити? здивовано запитав джепето. Я не припускав, мій хлопчику, що ти такий кволий і вередливий. Це погано. На цьому світі потрібно ще змалку звикати їсти все, що дають, бо невідомо, що може бути далі. А далі може статися що завгодно. Мабуть, ваша правда, перервав його Пінокіо. але нечищених фруктів я не їстиму. Я терпіти не можу шкірок. Добросердий чепе дістав ножа. І з воістину ангельським терпінням почистив усі три груші та поклав шкірку на край столу. Пінокіо, миттю вмоловши першу грушу, хотів було викинути серцевину, та Дже Пето притримав його за руку і сказав Не кидай, на цьому світі все може знадобитись. Невже ви думаєте, що я її їстиму недогризок? зі зміїним єхицтвом вимовив дерев'яний хлопчик. Хто знає?» Все може бути, спокійно відповів Джепету. Так чи інак, але всі три серцевини не полетіли за вікно, а їх було покладено на край столу поряд із шкірками. Пінокіо з'їв або правильніше проковтнув три груші, потім солодко позіхнув і сказав плаксивим голоском: Я ще не наївся! Але мій хлопчику, в мене більше нічого немає. Невже нічого? У мене залишилися тільки шкірки і серцевини від груші. Ну що ж, сказав Пінокіо, якщо нічого кращого немає, я, мабуть, їм шматочок шкірки. І він став жувати. Спочатку скривив губи, але потім умить заточив усі шкірки, а вслід за ними серцевини. Покінчившись їжею, задоволено погладив свій живіт і весело мовив. Ось тепер мені вже справді непогано. Бачиш, зауважив Джепето, я мав рацію, коли казав тобі, що не можна бути таким виродуном. Мій любий, ніколи не знаєш напевне, що з нами станеться, а статися може що завгодно. Розділ восьмий Джепето майструє пінокіо пару нових ніг і продає власну куртку, аби придбати для нього буквар. Не встиг дерев'яний хлопчик угамувати свій голод, як почав стогнати і плакати йому кортіло мати нові ноги. Проте Джепето вирішив покарати його за непослух і півдня не відгукувався на його ниття і благання. Нарешті він сказав з якого доброго дива я робитиму тобі нові ноги? Чи не для того, щоб ти знову дав драла? Я присягаюся вам, мовив пінок, осклипуючи, що тепер я буду хороший. Так кажуть усі діти, коли їм хочеться щось випросити, заперечив Джепето. Я обіцяю піти до школи і старанно вчитися». Усі діти розповідають такі казки, коли їм треба щось вицаганити. Але я не такий, як усі діти. Я значно кращий і завжди кажу правду. Я обіцяю вам, тату, що навчуся ремеслу і буду втіхою і підмогою у вашій старості. Джепето вдавав сердитого, проте його очі блищали від сліз, а серце краялось, коли він бачив свого Пінокіо в такому жалюгідному стані. Тому він більше не сварився, а дістав інструмент, два бруски, добре просушеного дерева. І взявся до роботи. Менш ніж за годину ноги були готові дві струнки, сухі, жилаві ноги. Справжній скульптор не зміг би зробити ліпше. Потім Джепето сказав дерев'яному хлопчикові Заплющ очі і спи. Пінокіо скліпив повіки і вдав, що спить. Поки він прикидався, Джепето розвів у яєчній шкаралупі трохи клею. І акуратно приклеїв йому обидві ноги так майстерно, що не можна було розібрати, в якому місці вони склеєні. Щойно хлопчина відчув, що в нього знову є ноги, він одразу ж схопився на них і став стрибати й перекидатися, не тямлячи себе з радості. У подяку за все, що ви для мене зробили, сказав Пінокіо, звертаючись до батька, я хочу негайно йти до школи. Чудово, мій хлопчику, але щоб я міг іти до школи, мене треба хоч якось одягнути. Бідний, як церковна миша Джепето, не мав навіть чентезіму в кишені, тож справив для Пінокіо костюмчик з паперу, пару черевиків з деревної кори і ковпак із хлібного м'якуша. Пінокіо відразу ж побіг до миски з водою, аби подивитися у неї, як у люстро. І до того тішився своєю зовнішністю, що вигукнув гордий, як павич. Я виглядаю як справжній сеньор. Це так, відповів джепето, але затям, не красивий одяг робить з людини сеньора, а чистий. Однак, промовив дерев'яний хлопчик, я все ще не можу йти до школи, бо мені бракує однієї речі, до того ж найголовнішої. А саме. У мене немає букваря? Твоя правда, та як нам дістати буквар? Це ж просто треба піти і купити. А гроші? У мене їх немає, у мене також, скрушно похитав головою старий. Навіть Пінокіо, що до цієї хвилини був доволі легковажним, зажурився, бо коли горе є справжнім горем, його розуміє кожен, навіть дитина. Будь що буде, раптом вигукнув джепето і схопився з місця. Він напнув на себе стару, подерту і перештопану оксамитову куртку і хутко вийшов з дому. Незабаром повернувся, тримаючи в руках буквар для сина. Але куртки на ньому вже не було. Бідолашний старий прийшов у самій сорочці, а на вулиці йшов сніг. А куртка, тату. Я її продав. А для чого ви її продали? Бо мені жарко. Пінокіо відразу ж зрозумів, у чим річ. Не в силах стримати хвилю вдячності, він кинувся старому на шию і розцілував йому всеньке обличчя. Розділ дев'ятий. Пінокіо продає буквар, аби відвідати ляльковий театр. Щойно за метілю щухла. Пінокіо взяв нового букваря під пахву і пішов до школи. Дорогою в його маленькій голівці роїлися тисячі різних нікчемних думок. Він вимріював десятки повітряних замків, один прекрасніший за іншого. Наш дерев'яний герой казав собі Сьогодні у школі я навчуся читати, завтра писати, а післязавтра лічити, а потім. Я ж неймовірно спритний. Зароблю купу грошей, і на ці самотужки зароблені гроші насамперед куплю красиву суконну куртку своєму батькові. Та що там суконну, я дістану для нього куртку зі щирого золота і срібла з гудзиками і самоцвітів. Добряга і справді заслужив на це, адже тепер він бігає в самій сорочці. І все заради того, щоб я мав книжки і міг навчатися. Отакий От то собачий холод. Є жертви, на які ладні піти лише батьки. У момент цієї зворушливої промови до себе самого його вуха вловили віддалені звуки флейти й барабанів Ту, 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 ту-ту-ту, бум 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 бум. Він зупинився і прислухався. Звуки долинали здалеку, де закінчувалася довжелезна дорога, що вела до маленького села на березі моря. Що це за музика? Шкода, що мені треба йти до школи, а то б і вмить у нього все перевернулося в голові. Постав непростий вибір школа або музика. Сьогодні я піду до музики, а завтра в школу. Школа нікуди не втече. Вирішив нарешті наш хитрун. Сказано, зроблено. Він звернув на дорогу, з кінця якої було чути музику, і помчав по ній щодуху. Що далі хлопчина біг, то виразніше ставали звуки флейт і барабанів ту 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 ту, -ту, -ту бум, бум бум Бум!» Незабаром він опинився на людному майдані. Натовп юрмився перед великим дерев'яним балаганом. Зі строкатою полотняною завісою. Що це за балаган? запитав Пінокіо маленького сільського хлопчика. Читай, що написано на афіші, тоді знатимеш. Я залюбки це зробив би, але саме сьогодні я не вмію читати. Браво, віслюче, тоді я тобі прочитаю. На афіші написано вогненно-червоними літерами Великий ляльковий театр. І давно почалася вистава. Вона саме починається. І скільки треба платити за вхід? Чотири сольдо. Пінокіо, який аж згорав з цікавості, забув про будь-яку пристойність. Він безсоромно запитав у хлопчика Чи не позичиш мені до завтра чотири сольдо? Я за любки це зробив би, відповів той глузливо, але саме сьогодні я не можу. За чотири сольдо я продам тобі свою курточку, сказав дерев'яний хлопчик. Навіщо мені твоя куртка з кольорового паперу? Варто її змокнути під дощем, і я її більше не побачу. Можливо, ти купиш мої черевики? Непогані, непогані, та не для носіння, а для розпалювання плити. А що ти мені даси за ковпак? Готов дала покупка, ковпак із хлібного м'якуша. Ми ще з'їдять його в мене на голові. Що тут вдієш? Пінокіо прикусив язика. Хотів було зробити останню пропозицію. Та йому забракло можності. Він вагався, зволікав, крутився туди-сюди. Врешті решт сказав: Даси мені чотири сольду за новий буквар». Я хлопчик і не купую в інших хлопчиків, відповів його маленький співбесідник, що виявився значно розсудливішим за Пінокіо. Беру буквар за чотири сольду. вигукнув якийсь барахольник, що чув усю розмову. За книгу було продано. А тим часом удома бідолашний джепето в самій сорочині тремтів від холоду, бо проміняв свою куртку на букваря. Розділ 10 Ляльки впізнають свого братика Пінокіо і влаштовують йому грандіозну зустріч. Там найурочисті шумить з'являється господар театру. Пінокіо наражається на страшну небезпеку. Поява Пінокіо в ляльковому театрі трохи не спричинила революцію. Піднялася завіса, вистава почалася. На сцені грали Арлекін і Пульчинела. Вони лаялися і сварилися, та, як зазвичай, раз у раз погрожували один одному порцією ляпасів і стусанів. Глядачі заливалися від сміху, дивлячись на ляльок, що так правдоподібно сварилися, ніби вони справді були розумними істотами. Людьми з нашого світу. Раптом Арлекін перервав виставу, вказав рукою в глиб зали і звернувся до публіки трагічним голосом. О, сили небесні! Невже це правда, чи я сплю, а чи марю? Їй же право, там позаду Пінокіо!» Точно Пінокіо!» – вигукнув Пульчинела. Так, це він. зойкнула сеньора Розаура, вигулькнувши за лаштунків. «Пінокіо! Пінокіо!» – крикнули всі ляльки і підстрибом висипали на сцену. «Пінокіо! наш братик Пінокіо, хай живе Пінокіо!» «Пінокіо! підведися, друже, гукнув Арлекін. Іди сюди і впади до моїх обіймів, обніми своїх дерев'яних братів. Після цього сердечного запрошення Пінокіо неймовірним стрибком перенісся із задніх рядів до оркестрової ями. Ще стрибок, і він опинився на голові диригента, звідки стрибнув на сцену. Годі навіть уявити, скільки обіймів, дружніх стусанів і щиглів отримав Пінокіо на доказ щирого і непорушного братерства акторів і актрис дерев'яної трупи. Поза сумнівом, це був зворушливий спектакль. Однак глядачам у залі урвався терпець, їм кортіло побачити продовження комедії, і вони почали кричати Давайте комедію, давайте комедію! Вони могли б поберегти свої голосові зв'язки, позаяк ляльки навіть не збиралися продовжувати виставу, а навпаки, здійняли галас із подвоєною силою, підняли Пінокіо на плечі і з тріумфом піднесли до передньої рампи. Аж тут з'явився лялькар, власник балагана, величезний, потворний сеньор, сам вигляд якого наганяв жаху. Його ковтунувата борода, чорна, мов чорна льна пляма, була така довга, що ставала долівки, і йдучи, він наступав на неї. Рот він мав широкий, як піч, а очі скидались на два червоні скляні ліхтарі зі свічками, що палахкотять усередині. В руках здорувань тримав товстенного батуга, сплетеного зі змій та лисячих хвостів. Раптова поява господаря театру змусила всіх заомерти й оніміти, ніхто не смів голосно дихнути. Можна було почути, як пролітає муха. Бідолешні ляльки затремтіли, мов осикові листочки, з якого дивати ще не в безлатому моєму театрі запитав лялькар, звертаючись до Пінокіо хрипким голосом застудженого людожера. Повірте мені, пане, я в цьому не винен. Гаразд, годі. Сьогодні ввечері я з тобою поквитаюсь. Після вистави господар пішов на кухню і взявся готувати вгодованого баранця собі на вечерю. Він довго й ретельно обсмажував його на рожні. Та, щоб запекти м'ясо до хрусткої шкірочки, бракувало дрів. Тоді він покликав Арлекіна і пульчинелу та наказав їм Притягніть сюди Пінокіо. Він висить он там, на цвяху. Здається, його зроблено з непоганого сухого дерева. От він і стане чудовим полум'ям для моєї печені. Арлекін і пульчинела ніяково тупцяли на місці, але так і не змогли подолати свій страх під лютим оком господаря. Вони пішли виконувати наказ. І незабаром повернулися на кухню разом з бідахою Пінокіо, що звивався, наче вугор на піску, і відчайдушно волав Тату, врятуйте мене, не хочу помирати. Я ще молодий, аби помирати. Розділ одинадцятий. Напад чхання у Манджа Пінокіо розчулює власника лялькового театру і згодом рятує від смерті свого друга Арлекіна. Господар лялькового театру Манджафоко, таке він мав ім'я, був потворний із себе. Найпотворнішою здавалася ковтунувата чорна борода, яка ще тому кривала його груди і ноги. Та загалом він був непоганий дядько. Коли до нього принесли бідолашного пінокіо, що відчайдушно борсався, і кричав не хочу помирати, йому стало шкода дерев'яного хлопчика. Якийсь час у його душі боролися з співчуття і з відчуттям голоду, і коли, нарешті, перше почало брати гору, він раптом став голосно чхати. Щойно кухня здригнулася від чхання, арлекін, який до того часу стояв убитий горем, просяяв і нахилився до Пінокіо, прошепотівши йому на вухо. Гарна звістка, братику. У хазяїна напад чхання, а це означає, що йому стало шкода тебе. А отже ти маєш шанси порятуватися. Слід зауважити, тоді як інші люди, жаліючи когось плачуть або труть собі очі, Манджафоко в такій ситуації починав чхати. У такий дивний спосіб він виявляв свою чуйність. Удосталь начхавшись, власник театру гримнув на Пінокіо. Годі з ким лити. Від твого ниття у мене починаються коліки в животі. Так коли, що я майже, майже. Апчхи! «Апчхи!» На здоров'я. сказав пінокіо. Дякую. Твої батьки ще живі, поцікавився Манджа Фоко. Батько живий, матір я ніколи не знав. Твій батько дуже засмутився б, якби я кинув тебе на розпечене вугілля. Бідолашний старий, мені його дуже шкода. І він чхнув ще тричі. На здоров'я, сказав пінокіо. Дякую. Тім я теж гідний співчуття. Ти ж бачиш, що в мене немає дрів, аби підсмажити баранця. І ти, скажу тобі по правді, дуже мені знадобився б. Але я пожалів тебе. Натомість я спалю когось із моєї трупи. Аго, поліцейські. За цією командою раптом ніби з повітря виникли двоє довготелесих, склетоподібних дерев'яних поліцейських з оголеними шаблюками в руках. І господар театру наказав їм грубим голосом. Хапайте, Арлекіна, добряче зв'яжіть його і киньте у вогонь. Мій баранець має добряче засмажитись до хромкої шкірочки. Уявіть собі, станне бураки Арлекіна. Він так злякався, що аж ноги підкосилися, і він упав на долівку. Пінокіо побачивши цю приголомшливу сцену, кинувся господареві до ніг і гірко заплакав залив сльозами всю його довгу бороду благаючи. «Згляньтеся, сеньоре Маджафоко!» тут немає ніяких сеньорів, суворо відповів власник лялькового театру. Помилуйте, сеньоре кавалер, тут немає ніяких кавалерів. Пожалійте, сеньоре командор, тут немає ніяких командорів. Пощадіть, ваша величносте. почувши, що його титулують величністю. Лялькар просяяв і відразу ж подобрішав. Він гонористо мовив, звертаючись до Пінокіо. — То чого ти там просиш? Милості для бідулашного арлекіна. Тут милість недоречна. Я маю кинути його у вогонь, бо хочу, щоб мій баранець добряче просмажився. Тоді, Пінокіо гідно підвів голову, збурнув свого ковпака. Склібного м'якоша і сміливо повторив. Тоді я знаю, що мені робити. Вперед, сеньори поліцейські, в'їжжіть мене і кидайте в полум'я. Я не можу допустити, щоб Арлекін, мій добрий друг, помер замість мене. Ця гучна героїчна заява розчулила всіх присутніх ляльок. Навіть поліцейські, хоч вони теж були дерев'яні, заплакали, мов зголодні літелята. Маджа Фоко лише хвильку був твердий, невблаганий, та і його пройняла жалість. На нього знову напало чхання. Чханувши разів із п'ять, він простягнув свої обійми і ласкаво проривів. — Ти, чудовий хлопчина, йди но сюди і поцілуй мене. Пінокіо притьмом кинувся до нього. Видерся, мов білка, по довгій бороді, і цмокнув лялькаря просто у кінчик його носа. То ж мене помилувано? запитав бідолашний Арлекін таким тихим голоском, що його ледь було чути. Тебе помилувано, відповів Маджафоко Фоко і додав, зітхаючи і хитаючи головою. Най буде так, сьогодні я з'їм недосмаженого баранця. Але наступного разу, якщо станеться таке, всім буде непереливки. Коли ляльки почули про помилування, вони всі вибігли на сцену, засвітили, немов до святкової вистави лампи й каганці та закружляли й застрибали у веселому танку і тривали веселі танці аж до світанку. Розділ 12 Лялькар Маджафоко дарує Пінокіо п'ять золотих монет і наказує їх передати татові джепето. Але Пінокіо уїде з крутіями лисицею і котом. Наступного дня Маджафоко тихенько покликав Пінокіо, щоб ніхто не почув їхньої розмови, і запитав Як звуть твого батька? Джепето, його ремесло, бідність. І багато він заробляє. Саме стільки, щоб не мати жодного чантазіма в кишені. Достатньо сказати, що він зняв із себе останню куртку, аби купити мені шкільний буквар. Куртка була зовсім зношена, геть уся полатана. Бідага, я йому співчуваю. Ось тобі п'ять золотих. Негайно віднеси їх своєму батькові і передай від мене дружній привіт. Пінокіо ясна річ тисячу разів подякував лялькареві, по черзі обійняв усіх ляльок трупи, навіть поліцейських, і на сьомому небі від щастя попрямував додому. Проте, не подолавши кілометра, він зустрів на вулиці кульгаву на одну лапу лисицю і сліпого на обидва ока кота. Простуючи дорогою, вони допомагали одне одному, як добрі приятелі. Сліпий кіт слугував опорою для кульгавої лисиці, а кульгава лисиця була сліпому котові за поводиря. день, Пінокіо, сказала лисиця і ввічливо вклонилася. Звідки ти знаєш моє ім'я? здивувався Пінокіо. Я добре знаю твого батька. І де ж ти його бачила? Я бачила його вчора. Він стояв біля свого будинку. А що він робив? Він був у самій сорочці і тремтів від холоду. Бідолашний тато, нічого. Відтепер він, дякувати богові, більше не тремтітиме від холоду. Чому? Бо я став поважною персоною. Ти поважною персоною? глузливо перепитала лисиця і голосно захихотіла. Кіт також криво посміхнувся, а щоб його глузливу посмішку не помітив Пінокіо, він передньою лапою погладив вуса. Нема чого сміятися, розсердився Пінокіо. Шкода, що вам доведеться сконати від заздрощів, адже тут, якщо ви хоч трохи у цьому тямите, П'ять новісіньких золотих монет. І він дістав монети, що подарував йому власник лялькового театру. Зачувши чарівний дзенькіт золота, лисиця мимоволі випростила свою криву ногу, а кіт вирячив обидва ока, і ті зблиснули мов зелені вогники. Однак він хутко заплющив їх і Пінокіо нічого не помітив. А що ти збираєшся робити з цими монетами? запитала лисиця. Перш за все, відповів дерев'яний хлопчик, я придбаю своєму батькові красиву нову куртку, бажану зі щирого золота і срібла, та з гудзиками із самоцвітів, а потім буквар. Тобі буквар? Так мені. Річ у тім, що я хочу піти до школи і старанно вчитися. Поглянь на мене, сказала лисиця. Дурне навчання вартувало мені однієї ноги. Поглянь на мене, повторив кіт. Дурне навчання вартувало мені обох очей. Тієї миті білий дріст, що сидів на дереві при дорозі, затягнув своєї улюбленої мелодії, а по закінченні мовив Пінокіо, не слухай, що тобі кажуть ці огидні покидьки. Бідолашний дріст. Краще б він змовчав. Кіт зробив величезний стрибок, схопив його і махом проковтнув разом із пір'ям, так що дріст не встиг навіть зойкнути. Зжерши дрозда облизнувшись, кіт знову заплющив очі, як і раніше вдаючись сліпого. — Підолашний дріст, сказав пінокі окотові. Чому ти так погано з ним учинив? Це був гарний урок для нього. Наступного разу він знатиме, що не треба втручатися в чужу розмову? Вони вже подолали півдороги, аж раптом лисиця зупинилася і звернулася до дерев'яного хлопчика. А чи хочеш ти, щоб у тебе стало вдвічі більше золотих монет? Що? Чи хочеш ти п'ять нещасних цехінів перетворити на сто? Тисячу, дві тисячі. Щепак, але як? Дуже просто. Не йди додому, а прямуй за нами. От і все. А куди ви мене поведете? Україну дорисвітію. Пінок Пінокіо хвильку поміскував, потім рішуче мовив Ні, не піду. Я вже неподалік дому, де на мене чекає батько. Бідулажний старий. Учора я не повернувся. Він, напевно, страшенно непокоївся за мене. На жаль, я був нечемною дитиною, і цвіркун їй Богом мав рацію, коли сказав неслухняним дітям погано буде на цьому світі. Повірте мені, я вже знаю, по чим ківш лиха, випробував на власній шкурі. Приміром, учора ввечері в будинку Маджафоко я був за крок від загибелі. Бррр. У мене й зараз мороз по спині від згадки про це. То ти справді вирішив іти додому, сказала лисиця. Нехай тобі буде гірше. Іди, іди, повторив кіт. «Обміскуй усе до ладу, Пінокіо, бо ти відмовляєшся від власного щастя. Щастя, повторив кіт, твої п'ять цихінів от от могли б перетворитися на дві тисячі. На дві тисячі, знову повторив кіт. Але як? запитав Пінокіо, від подиву, широко роззявивши рота. Можу тобі пояснити, відповіла лисиця. Ти, мабуть, знаєш, що в країні дорисвіті є чарівне поле. Ти викопуєш на цьому полі невелику ямку і кладеш до неї, скажімо, золотий цехін. Потім засипаєш ямку з землею. Поливаєш її двома відрами криничної води, посипаєш пучкою солі, а ввечері спокійно лягаєш спатоньки. Вночі цехін хін проростає і квітне. А коли наступного дня на світанку ти приходиш на поле, що ти там бачиш? Красиве дерево. Обчіпляне з ліченними цихнами, як важкий колос у липні зерном. Тож, не сходив із дива Пінокіо, якщо я на тому полі закупаю мої п'ять цехінів, скільки ж я знайду на ранок? Розрахунок доволі простий, відповіла лисиця. Ти можеш полічити на пальцях, скажімо. Кожен цехін перетворюється на купу з п'ятисот цехінів. Відтак помнож 500 на п'ять, і виходить, що наступного ранку ти покладеш собі до кишені 9500 дзвінких, блискучих, новісіньких цехінів. Це ж неймовірно! Вигукнув Пінокіо і від радості почав підскакувати на одній нозі. Коли я зберу ці цехіни, я залишу дві тисячі собі, а решту п'ятсот подарую вам. Подарувати нам. обурено вигукнула Лисиця і вдала скривджену. Борони тебе Боже від цього. Боже від цього, повторив кіт. Ми, провадила лисиця, не трудимося заради ганебного прибутку. Ми трудимося лише для того, щоб інших збагачувати. Інших. повторив кіт. О, які чесні сеньори!» – подумав Пінокіо. і вмить забув про свого батька, про нову куртку, про буквар, про всі свої добрі наміри і сказав лисиці й котові. Ходімо, хочеш, я з вами. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок.